Кислорода в больнице осталось на 5 часов. Криогенсервис сообщает, что якобы машины сломались, чтобы доставить наш кислород от места хранения до больницы. Правда, машины сломались только для нашей больницы, для других есть. А 2 дня назад вообще заявили, что в хранении кислорода нам отказывают, даже за деньги, так как это благотворитель купил кислород, а не бюджет. Это самостоятельный керівник, який веде свою бухгалтерію, веде свою господарську діяльність, є і має договірні умови з суб'єктами господарчої діяльності, яку сам вирішує, всім заборонено втручатися в це, і не повинен перекладати чи істерити, та ще й публічно. 40 балонів кисню на період, поки тоді будуть направлені. Крім цього, замість головного лікаря, безпосередньо начальника управління охорони здоров'я, розібрався з суб'єктом господарської діяльності Криогенсервісом, коли прийде машина в інфекційну лікарню. Ніякої аварійної ситуації зараз там немає. І створювати чергову паніку, істерично розповідає, м'яко кажучи, неправду, не гарно.